Тепер склади команд. У Шахтаря є цікаві варіанти від Луїша Каштру. У воротах повертається 30-й номер Андрій П'ятов. Праворуч в обороні 98-й Додо. Ліворуч 50-й Сергій Болба. Два центральні захисники. Знову у старті з'являється номер 49-й Вітао. Четвертий Сергій Кривцов. В опорній зоні 6-й Тарас Степаненко. 27-й Майкон. 21-й Алан Патрік. На флангах Тете номер 14-й. 19-й Манор Соломон. І в нападі номер 99-й Фернандо. Луїш Каштр, головний тренер Донецького Шахтаря. Десна сьогодні грає у три центральні оборонці. Номер 44-й Віген Паст у воротах. У центрі захисту 17-й Андрій Гідченко, 4-й Йонас Там, 32-й Максим Імереков. На правому фланзі оборони 45-й номер капітан команди Денис Фаворов. Ліворуч 43-й Артур Западня, в опорній зоні 7-й Владислав Огіря, 8-й Андрій Домбровський. На флангах 77-й Орест Кузик, 20-й Андрій Тотовицький, який сьогодні у стартовому складі. І десятка Олександр Філіпов, найкращий бомбардир своєї команди. Олександр Рябоконь вибирає ось такий склад. Цікава тактична модель з трьома центральними захисниками. Чимало футболістів сьогодні не взяв з собою Луїш Каштру. Зрозуміло, що йому є з кого вибирати. Дав відпустку кільком виконавцям. Це і Матвієнко, Марлос, Джуніор Мораєс, гравці основного складу. І бачимо, як завжди, так приємно перед матчем спілкуються Луїш Каштру та Олександр Рябоконь. Знайшли вони спільну мову фактично з першого поєдинку. Стандартне положення у Шахтаря. Висока подача. Пас не ризикує забирати м'яч. Кулаками зіграв. Патрік на фланг. Там Соломон, Манор Соломон. Пробиває! Ох, який забитий м'яч! Просто неймовірний. Здавалося, що піде подача. Євген Паст таке вчуття, що пішов читати. Манор Соломон забиває просто. Один з найкращих м'ячів, напевно, що у цьому сезоні. Красиво пробив. Здавалося, що вже відбилася чернігівська команда. Манор Соломон... Могло здатися, що трішки з моментом усім затягнув, пішла подача, Паст все правильно робив, вибив кулаками, Кузик головою зіграв. Ось тут пішла ця передача на загострення, ніби всі встигають повернутися. Соломон хитнув Кузика і пробив просто неймовірно. Здавалося, що голкіпер мав би відбувати подібний удар, однак так може здаватися з коментаторської позиції. Але коли ти стоїш на воротах, звісно, що трішки змінюється ситуація. Пішов справді десь читати Євген Паст. Зробив зайвий крок праворуч. Закривав ближню стійку. Кілька кроків вперед якраз таки завадили Пасту, аби всі удар відбити. Пропускає чернігівська команда. Тепер буде цікавіше, тому що потрібно відповідати. Зараз хороший ще один момент у Шахтаря. 2-0. Ще один м'яч забиває Донецький Шахтар. Тете. Інший крайній півзахисник, уже з іншого флангу прийшла загроза. Ось так Десна, яка непогано трималася у першому таймі, пропускає два м'ячі, фактично один за одним. І розуміємо, прекрасно розуміємо емоції Олександра Рябоконя. Подобалася його команда перші хвилин 20, однак потім дала збій. Ну ось тут банальна помилка від захисника, навіщо було йти на суперника, зближатися з ним, аби ось так потім м'яч загубити. Ну, а далі швидкість і техніка Шахтаря вирішують багато що. Тете з лівої пробив. Тете чимало ось таких схожих м'ячів на зборах, до речі, забивав. Один з найкращих був той період. Зараз так само показав, як потрібно реалізовувати ситуацію. Не розгубився, тому що тільки-но команда забила, тільки-но відсвяткували, а потрібно це робити знову. Орест Кузик біля м'яча, подача з кута поля, Орест Кузик на ближню стійку, Андрій П'ятов потягнув цей удар, але м'яч таки в ворота опустився. Ось зараз піде вже цікавіше, 29-та хвилина поєдинку, 1-2, рахунок, чернігівська Десна таки забиває один м'яч, скорочує різницю у рахунку, те, про що говорив, стандарти. Стандарти, які дуже небезпечні у команди господарів. Після стандартних положень Десна у цьому сезоні забила найбільше голів. Ось тут здавалося, що вже все, полетів вище м'яч, але знову ж таки, зверніть увагу, хто? Андрій Гідченко. Супергерой чернігівської команди, який забив і київському Динамо, зараз забиває. Лідеру чемпіонату Донецькому Шахтарю, тут за потреби, звісно, що міг і Олександр Філіпов допомогти. Підступно опускався м'яч. Ну і Десна дуже швидко свій момент знаходить. Центр поля на Степаненко.
Ліворуч розгортає атаку. Знову вона така затяжна у Шахтаря. Алан Патрік проти Домбровського. Той дає себе пройти чи не вперше у сьогоднішньому матчі. Удар! М'яч у сітку воріт потрапляє! 60-та хвилина, Майкон забиває. Майкон, який в цьому сезоні більше лікується, на жаль, ніж грає, який пройшов вже нарешті свою реабілітацію, відновлення після важкого пошкодження, сьогодні забиває. Дуже важливий м'яч особисто для нього. І розчарована, безумовно, чернігівська команда. Усе непогано складалося в матчі, да і в другому таймі, в принципі. Тут знову таке відчуття, що всі зони перекрили, дуже щільно розташувалися на власній половині поля та навіть у власному штрафному майданчику. Однак ось це шпаринка для удару. В чому мінус ось таких габаритних оборонців, що вони не такі швидкі проти ось таких дрібненьких бразильців? Важко. Важко грати. Тут Алан Патрік зв'язав на собі фактично кількох суперників. На ударній позиції міг бути і Соломон, щоправда, незручно було пробивати йому в цьому епізоді. Не заважав Майкону, фактично прикрив собою шлях до цього футболіста, який і влучив, забив свій перший м'яч у нинішньому сезоні. Конь, сміливе рішення від нього, від Кузика йшла фактично ось така основна загроза. Філіппов. Удар за меж штрафного майданчика. М'яч потрапляє у ворота. Таки влітає. Він, здавалося, що п'ято відіб'є у цій ситуації. Олександр Філіппов знову скорочує відставання в рахунку. Забиває чернігівська Десна. Щойно забив зробив заміну Олександр Рябоконь. Цікаво, якби забив хвилиною раніше Олександр Філіппов, чи робив би ці зміни. Тренер Десни. Але час назад не повернеш, та я думаю, що не шкодує. Олександр Рябоконь вирвав м'яч на половині поля суперника. Філіппов довго не думав. Дистанція до удару була пристойна, м'яко кажучи. Розвернувся Філіппов, красиво пробив у куточок. І п'ятого здавалося, що забере ось м'яч, але ні. Під саму стійку пробив Олександр Філіппов. Та ще й зверніть увагу, м'яч в останній момент від газону ось так стукнувся. Десь таке відчуття, що трішки загубив ворота Андрій П'ятов. Банально не очікував удару з подібної позиції. Контратака донецького Шахтаря. Передача ліворуч, штрафний майданчик. Тут пенальті може бути. Свисток арбітра, він показує якраз таки на позначку. Так, навіть на швидкості здалося, що швидше за все пенальті в цьому епізоді. Але ну, Патріку дісталося. Патрік, який отримав передачу від Майкона, пішов на Імерекова, і Імереков банально ось так затримав. Просто, надійно, але таки карається ударом з позначки. Пенальті привозить Імереков. Не найкращий матч для цього оборонця, тому що один із пропущених м'ячів так само на його совісті. Зараз пенальті, і тут не може бути ніяких суперечок. Фол був. Затримав Алана Патріка. Патрік сам буде виконувати свій вирок. Удар з пенальті. Розбігається Алан Патрік. Пас чи Патрік. Пробиває бразилець. М'яч у сітці воріт. Забиває Шахтар. 2-4. Знову гірники відриваються в рахунку. Плюс 2 у гостей. Ось така стабільна традиційна перевага у сьогоднішньому поєдинку. Плюс 2 у донецького Шахтаря. Зазвичай після подібного якраз таки Десна забиває. Побачимо, як буде далі. Патрік старався сьогодні, як міг, і десь нас і забитий м'яч справді награв. Паст натякав, ось так навіть ногою було помітно, що стрибатиме в правий від нього кут. Я думаю, що Патрік помітиться. Заманював воротар бразильця, однак бразилець банально не повівся. Подвійна заміна у донецького Шахтаря. І це, в принципі, навіть підсилення. Виходить Тайсон навіть за ось такого рахунку, Луїш Каштру. Дає можливість своєму лідеру відчути гру, з'явитися на футбольному полі.